Російський триколор майорить у Львові ще від початку незалежності України. І це у місті, що вважається колискою української культури. Консульство ворожої держави продовжує працювати, ніби й не було анексії Криму та війни на Донбасі. Хоча країни світу на дії Кремля реагують без церемоній. З Британії вислали російських дипломатів після отруєння новачком родини Скрипалів. А ще 18 представників РФ видворили із Чехії через підозру в організації вибухів на військових складах. Такі ж політичні заходи вжили у Литві, Латвії та Естонії. А Сполучені Штати Америки взагалі закрили усі консульські установи Росії, залишивши лише одне посольство у Вашингтоні. То чому ж консульські установи країни-агресора продовжують працювати у нас? При тому, що тут, на вулиці Кості Левицького у Львові, російське представництво розташоване незаконно. Дипломатична установа чи шпигунська база? Які завдання стоять перед російським консульством у Львові? Практично всі консульства і посольства Російської Федерації по світу займаються розвідувально-диверсійною діяльністю. Хто заробляє на утриманні консульської установи країни-агресора? Це є точкою відліку для того, аби клопотати про повернення. Отримання таких оплат. Та чому влада відверто ігнорує незаконне розташування дипломатичного представництва Росії у Львові? І кому насправді це вигідно? Генеральне консульство – це представництво іноземної держави, що захищає інтереси своїх громадян за кордоном. За українськими законами, територія, де розташовується відомство, вважається іноземною. Відтак, дипломатичні установи можуть встановлювати на своїх будівлях державні прапори та інші національні атрибути. Однак самостійно обирати місце перебування права не мають. Це прерогатива Міністерства закордонних справ України. Саме цей орган на початку 90-х і дозволив відкрити у Львові Генеральне консульство Російської Федерації. Західна Україна посідала і посідає стратегічно важливе місце в будь-яких розрахунках росіян з приводу проникнення в Україну і реалізації тут своїх інтересів. Тому вони наполягли на тому, аби на паритетних засадах під час формування українських дипломатичних представництв в Російській Федерації і російських консульств на території України було надано їм таку можливість відкрити Генеральне консульство у тому місці, де вони вважали для себе за необхідне реалізовувати свої інтереси. Українське МЗС погодило і конкретне місце розташування дипломатичної установи – на вулиці Патона 7А. Ця будівля досі залишається юридичною адресою консульства. Хоча на початку 2000-х росіяни змінили фактичне місце перебування. Причому зробили це самовільно, переїхавши на Костя Левицького 95, де перебувають і до сьогодні. Місце розташування, схоже, обирали не випадково. Всього у 100 метрах від представництва РФ територія Західного управління прикордонної служби України. Відповідно, сучасними засобами оперативно-технічними можна здійснювати несанкціоноване зняття інформації з каналів зв'язку, в тому числі закритих. Тобто, перекладаючи надзвичайну мову, перехоплювати інформаційні повідомлення українських органів влади, спеціальних служб, правоохоронних органів і так далі. Тож, недарма в законі України окремо прописана відстань між схожими установами – не менше 200 метрів. Так само недарма МЗС погоджує з Кабінетом міністрів і місце розташування консульств. Виявляється, жодної згоди від уряду на переїзд дипломатичної установи у будинок на вулиці Левицького не було. Про це нам повідомило Міністерство закордонних справ у відповіді на інформаційний запит. За наявною інформацією, у липні 2002 року Генеральне консульство Російської Федерації у Львові несанкціоновано без погодження з МЗС та зацікавленими організаціями України змінило своє місце розташування, переїхавши з вулиці Патона 7А на вулицю Кості Левицького 95. Станом на сьогодні МЗС не давало офіційного дозволу на розміщення Генерального консульства РФ у Львові за адресою вулиця Левицького 95.
Відтак, територія консульства у Львові, саме на тому місці, де воно розташоване, не може вважатися іноземною. Є певні міжнародні норми, ратифіковані Україною, де справді територія дипломатичного консульства вважається територією тієї держави, якої дипломатичне консульство розташоване. В даному випадку, що відбувається на Костя Левицького і чи це можна вважати територією Російської Федерації, оскільки там незаконно перебуває консульська установа РФ. Очевидно, що де-юре однозначно так вважати не можна. Аби з'ясувати всі обставини та причини переїзду, вирушаємо безпосередньо до будинку консульства РФ у Львові. Та не встигаємо навіть розкласти техніку, як вмить підбігає охорона. Начальник постав охорони, прапорщик Татарч. Добре. А тут буде якась зйомка? Так. А це з кущем? Для сюжету. На який канал? А з якою метою ви про це нас запитуєте? З легальної особистої інформації, ми ж ту службу несемо. Яку службу? Консульство то знаходиться незаконно, тому я не зобов'язана вам відповідати на це запитання. З огляду на те, що місце розташування російського консульства незаконне, то й охороняти його українські військові права не мають. Ба більше, окрім питань безпеки, на плечі уряду лягає ще й фінансування по утриманню іноземних консульств. На це окремо виділяються кошти із бюджету. Коли є вже домовленість про відкриття певної дипломатичної установи, таке приміщення надає в користування або оплачує оренду приміщення фактично уряд України. Для користування цим приміщенням, відповідно, укладається договір оренди, в якому визначаються певні умови і строки, і величина оплати за його використання. Тобто, мало того, що за рахунок українських платників податків утримується дипустанова країни-агресора, ці гроші ще й банально викидаються на вітер. Адже оренда сплачується власникам приміщення на Патона, де насправді представництва Росії давно вже немає. Слідчі, які займаються цією справою, повинні встановити фактичний момент припинення діяльності консульської установи за адресою на вулиці Патона. Це має бути доказово. Коли ці докази належним чином будуть зібрані і подані, це є точкою відліку для того, аби клопотати про повернення отримання таких оплат від Кабінету міністрів України за оренду цього приміщення, оскільки по факту не виконується договір. Будинок на Патона 7А перебуває у власності компанії «Дельта Офіс», засновником якої є Олег Молдавський. Ця ж людина виступає бенефіціаром фірми «Аркада Ікс», що надає телекомунікаційні послуги. Тож не дивно, що серед її клієнтів, зокрема, було і російське консульство у Львові. Втім, з огляду на відгуки про роботу провайдера, видається, що зв'язок компанії з росіянами куди глибший, ніж здається на перший погляд. Не знаю, як у цього провайдера налаштована маршрутизація, але Google думає, що запити робляться з Росії, і на будь-який запит видаються російські сайти. IT-фахівці пояснюють, більшість провайдерів не є прямими постачальниками мережі. Вони всього лиш посередники між людьми і глобальними провідниками інтернету. Та навіть попри це, постачання мережі з Росії на захід України виглядає дуже нелогічним. Вже багато років основний інтернет-трафік в Україну йде саме з Європейського Союзу. І знову ж таки, принаймні на Західній Україні треба було добряче попотіти, щоб налаштувати це все через Російську Федерацію. Тобто це було зроблено не випадково, це був 100% задум. На тлі цього несанкціонований переїзд Генерального консульства Росії під стіни управління прикордонної служби також не виглядає випадковим.
А тепер до найцікавішого. Як консульству РФ вдалося перебратися у новий будинок? Відповідь на це питання ми віднайшли у кримінальній справі, що з'явилась у судовому реєстрі лише у квітні цього року. І те, що ми побачили, неабияк шокує. Бо представництво ворожої держави буквально у себе вдома пригріли самі ж львів'яни. Досудовим розслідуванням встановлено, що 10.12.20 до Личаківського відділку поліції надійшли матеріали з СБУ щодо можливого зловживання службовим становищем посадовими особами ОСББ. Так, в ході з'ясування обставин вчинення кримінального провадження встановлено, що ОСББ зареєстровано за адресою Левицького, 95. Проте за даною адресою функціонує Генеральне консульство Російської Федерації у місті Львові. За даними з відкритих джерел, співвласниками цього ОСББ є три родини – Корди, Руді та Рижі. Очолює це будинкове об'єднання Георгій Корда. Саме він, за даними слідства, отримує кошти від російських дипломатів за оренду будинку. А це 27,5 тисяч доларів лише за один місяць. При тому, що жодних прибутків, тим паче у таких розмірах, ОСББ в податковій не декларує. Суд і кримінальне провадження має дати оцінку законності отримання таких платежів за оренду приміщень і встановити відповідальних осіб, притягнути їх до відповідальності в разі, якщо ця вина буде доведена. Далі більше. У 2001 році міська влада передала в користування ОСББ земельну ділянку на Левицького, 95. А вже після переїзду туди російського консульства, тобто коли територія перебувала під посиленою охороною, розпочалися самовільні будівельні роботи, на які місто не давало жодних дозвільних документів. В порушення діючого законодавства самовільно здійснено забудову спорудами, а саме будівлі площею 106,4 квадратних метра, господарські будівлі площею 43,1 квадратний метр. В жовтні 2013 року ОСББ здійснено самовільну забудову будівлі близько 25 квадратних метрів. В 2019 році з порушенням чинного законодавства було здійснено реконструкцію незаконно встановленого по периметру ділянки цегляної огорожі шляхом її підняття та встановлення додаткових інженерних засобів захисту. Схожа історія трапилася і на інших володіннях співвласників ОСББ. Так, ми дізналися, що Георгій Корда має ще дві ділянки під забудову у Сихівському районі міста. На них зводяться таунхаус «Бережанський». Виявляється, будівництво відбувається незаконно. Тож Державна архітектурно-будівельна інспекція зупинила всі роботи. Тільки от до пори до часу. Це фото ділянки у 2015 році. Уже тоді на будівництво наклали заборону. А зараз на локацію завітали ми. І на власні очі побачили, що зведення таунхаусів із невідомих причин відновили. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, що тут будується? От Івоша побіг, він все знає. Він завітає тією конторою. Та ми не знаємо. Я прийшов в гості. Ні, бо він все знає. От Івоша, чекай, він зараз буде йшов назад. Серйозно, я тут другий раз. Знаєш, що таке є? Може, ви знаєте просто, що тут давно ця будівля вже є, може, ви знаєте? Забудовником виступає компанія «Данмарбуд» Андрія Кучми, який донедавна також був причетним до ТОВ «Данмаргруп». Сьогодні її засновником є міжнародна юридична фірма «Моніторинг Інвест Девелопмент» з орбіти братів Дубневичів. Що їх пов'язує із людьми, які причетні до дипломатичної установи країни-агресора, наразі невідомо. Втім, цей зв'язок є. І в майбутньому ми спробуємо його дослідити глибше. Львів просто насичений, скажімо так, руським міром. Просто добре, що український світ у Львові є набагато міцніше. Антон Петрівський – один із активістів, які протистоять руському міру у Львові. Діяльність у місті дипустанови ворожої держави у чоловіка викликає сумніви. Нам воно абсолютно не потрібно. Воно потрібно країні-агресору Російської Федерації, оскільки ми знаємо, що практично всі консульства і посольства Російської Федерації по світу займаються розвідувально-диверсійною діяльністю.
Прикладом цього є нещодавня новина про вчительку російської мови та літератури у 45-му ліцеї. Мешканка України набула громадянство Російської Федерації та відверто агітувала за російські цінності під час шкільних уроків. Тепер її разом із колишнім директором ліцею підозрюють у співпраці з екс-радником консула Росії у Львові Вадимом Басинським, кадровим офіцером ворожих спецслужб. Він тут активно підтримував «Руський мір», завозив агітаційну продукцію антиукраїнську, а потім він був проведений до Харкова і там звинувачений в диверсійно-розвідувальній діяльності і депортований з України. Так само він дуже тісно контактував з Ніколаєм Барановим, це яскравий такий представник Московського патріархату у Львові, мабуть, теж агент ФСБ, який займався і продовжує займатися тут антиукраїнською діяльністю. І це все курувалося російським консульством. Перед дипломатичною будівлею львів'яни неодноразово влаштовували акції протесту. Втім, домогтися припинення її діяльності досі так і не вдалося. Щоправда, місцева влада зуміла ліквідувати так званий російський культурний центр, який, до речі, так само, як і консульство РФ, перебував у Львові на пташиних правах. Там було дуже багато юридичних проблем стосовно їхнього знаходження. Тому ми провели багато роботи, комісія давала свої висновки. Ми проголосували на сесії обласної ради. Було багато дискусій стосовно питання російського консульства в Україні. Якщо там є юридична складова, є можливість їх виселяти, то це треба робити. Це, знову ж таки, кусочок руського міра в Україні. Не розуміють, чим займається консульська установа країни-агресора не лише львів'яни, а й навіть громадяни РФ, які туди звертаються. Ви працюєте чи ні? Я з Істамбула і мій хлопець росіянин, який живе у Львові. Ми дзвонимо до вас і постійно чекаємо відповіді. Вже 8-й місяць. Нам треба тільки новий паспорт. Скажіть, як жити без документів? Ви повинні допомогти. Я спілкувалася з представниками консульств багатьох країн. Вперше зіштовхуюся з такою поведінкою посадових осіб. Я дзвоню, бо потребую консультації. Відмовляються записати на прийом і кидають трубку. Ганьба. Дні прийому громадян у консульстві – усі, крім п'ятниці, суботи та неділі – з 9:15 до 12:15. За 3 години, які ми тут провели, до установи потрапило близько 10 людей. Однак про мету візиту говорили неохоче. Яким питанням ви зверталися в консульство? Без коментарів. А чому? Ну, я не хочу про це говорити. Тобто не готова я до коментарів, вибачайте, Боже. А з яким питанням ви зверталися в консульство? Я коментарів не даю. Вирішували якісь питання? Я не вирішував питання. А що ви там робили? Родственника знищував. Парадокс у тому, що наші європейські союзники виселяють російських дипломатів зі своїх країн у той час, поки у Львові ніхто не звертає увагу, бодай на незаконне розташування консульства, не кажучи про те, що воно тут існує у час війни і може виконувати функції шпигунів. Матеріали цього розслідування ми передамо правоохоронним органам в надії на те, що врешті-решт здоровий глузд візьме гору і вже за 20 років консульство РФ виселять з незаконно окупованого місця, а краще взагалі з України. Це були змови. Настав час для нового викриття.